Верховна Рада України учора, 26 листопада, підтримала указ президента України про запровадження воєнного стану. Він вводиться у 10 областях, зокрема у Харківській. Це регіони, які межують з кордоном з Росією, Молдовою або мають вихід в Азовське море. Це тема дня. Я Валерія Гицько. На жестову мову перекладає Моніка Соробей. І що означає запровадження воєнного стану для жителів області? Про це говоримо з радником голови Харківської облдержадміністрації Сергієм Стороженком. Вітаю вас. Добрий вечір. 25 листопада у Керченській протоці російські судна обстріляли та захопили українські військові судна. Це два малі броньовані артилерійські катери та рейдовий буксир. Уночі зібралася Рада національної безпеки і оборони і запропонувала президенту запровадити воєнний стан. Петро Порошенко видав відповідний указ. Учора його ухвалила Верховна Рада. В указ президента за номером 343, у ньому йде мова про те, що воєнний стан запроваджується з 14 години 26 листопада, тобто від учора. Але цей указ не опублікований на офіційному сайті президента. Закон про ухвалу, про підтримання цього указу не опублікований ніде зараз, і на сайті Верховної Ради він зараз перебуває у статусі, готується на підпис, тобто він навіть не підписаний. Чи можна говорити про те, що воєнний стан на сьогодні не чинний, його немає ще офіційно? Ну, згідно з законом і правовою традицією, яка є в Україні, закон набуває чинності або з моменту проголошення, або з моменту публікації в засобах масової інформації і визначених відповідним законом, в першу чергу, це «Голос України», і з того часу набуває чинності. Поки ми цього не бачимо. Але ми знаємо, що указ президента затверджений Верховною Радою, і чекаємо, це, я думаю, справа годин. І буде відповідна публікація, яку ми всі зможемо побачити або прочитати. Чи запроваджений сьогодні, на даний момент, на 19.15, у Харківській області воєнний стан? З точки зору закону України про воєнний стан, ми сьогодні говоримо про те, що з 26 листопада діє указ президента. Тобто, ми всі розуміємо, що воєнний стан у нас в області діє. Тобто навіть якщо не опубліковані відповідні документи, слухайте, навіщо ця бюрократія? Невже ми не навчились на захопленні і анексії Криму, на Донбасі, на Луганську, на Донецьку, на 22 червня 1941 року? Навіщо ми почали бюрократизувати процеси, коли треба діяти швидко, енергічно і захищати законні права і інтереси людей? Це якраз мова про законні права і інтереси людей. Законні. Хто в умовах воєнного стану є головним у Харківській області? Голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Олександрівна Світлична. І я хочу сказати, що вона такий керівник, що за нею, як за кам'яною спорудою, стіною, можна відчувати себе спокійно, бо вона дбає про область, про людей, про мешканців області і гостей. І вона робить, як керівник, на яку президент України поклав керівництво області, все необхідне для того, щоб конституційні права та інтереси людей були належним чином захищені. Це ваше особисте враження від роботи з нею, так розумію? Я ж працюю з нею вже багато років. І вона несе всю відповідальність за процеси в умовах воєнного стану. Звичайно, це перша особа області. Чи зміниться розподіл повноваження між виконавчою гілкою, між Харківською обласною державною адміністрацією і місцевим самоврядуванням в умовах воєнного стану? Це можливо. Це можливо, якщо буде на те оперативна потреба, якщо будуть створюватися військово-цивільні адміністрації, все може бути, перерозподіл може бути. На сьогоднішній день все залишається, як і було до оголошення воєнного стану в питанні повноважень. Так, президент України вже сказав, що певні обмеження можливі, якщо буде агресія, відверта інтервенція або наступ агресора на територію України.
І ще запитання. Якщо мешканці, наприклад, якогось із районів отримують інформацію від місцевих органів самоврядування одну, а вона не співпадає з тим, що говорить, наприклад, Харківська обласна державна адміністрація, в умовах воєнного стану, кого треба слухати? Єдиний орган, який керує ситуацією під час воєнного стану, є Харківська обласна державна адміністрація, яка сприяє військовій владі, військовим підрозділам, начальнику гарнизону, обласному воєнному комісару у провадженні тих дій, які передбачені законом. Відповідно до указу президента 393 мають бути створені ради оборони при облдержадміністраціях. Чи створена така при Харківській обласній державній адміністрації? І чи діє вона вже на сьогодні? Завтра о 15-й годині перше засідання Ради оборони Харківської області. Хто до неї увійшов? Очолює її голова Харківської обласної державної адміністрації Юлія Олександрівна Світлична, деякі заступники, керівники правоохоронних органів, керівники силового блоку, люди, які можуть і на яких покладено законом право оперативно вирішувати всі нагальні проблеми. І що має робити Рада оборони? Це координаційний орган, який об'єднує всіх керівників області для того, щоб область була захищена належним чином. Бо можуть виникнути різні питання. І питання водопостачання, і питання тепла, і питання збереження водних ресурсів, і питання захисту об'єктів критичної інфраструктури. Дуже багато питань. І охорона кордону. І захист його, і все. Дуже багато. Цей орган підпорядковується обласній державній адміністрації, так? Рада оборони. Це орган обласної державної обласної адміністрації. Обласної державної адміністрації. І йдеться також в указі президента, що ця Рада оборони має сприяти військовому командуванню у запровадженні та здійсненні заходів правового режиму воєнного стану. Хто є військовим командуванням у Харківській області? Це визначена законом особа. Начальник Харківського гарнізону. І він же очолює інститут імені Івана Кожедуба. Ми всі знаємо цю людину, вона підпорядковується. І ми будемо сприяти, я вже про це казав, і в мене доручення Юлії Олександрівни Світлічної сказати це харків'янам. Ми будемо сприяти у виконанні всіх законних обов'язків органами військової влади. Чи означає оголошення воєнного стану обов'язкову мобілізацію зараз у Харківській області? Ні, не означає. У нас немає указу президента про часткову або повну мобілізацію, тому заспокоюю всіх мешканців області, ніякої мобілізації не проводиться, і президент попередив, що у нього немає намірів провести таку мобілізацію. За відсутності потреби? Ситуація ж може швидко змінюватися. Ми ж розуміємо, що закон – це не догма. Закон – це не мертве тіло. Закон – це живий організм, який треба в умілих руках повинен бути інструментом для того, щоб забезпечити недоторканність кордону, захист законних прав і інтересів громадян, забезпечення, наприклад, медичного обслуговування, соціального обслуговування. Це дуже важливо. Забезпечити людей від нападу кримінальних структур. Це живе тіло, яке в умілих руках є інструментом виконання указу президента. Давайте зараз послухаємо пряму мову військового комісару Харківського обласного комісаріату про те, чим сьогодні займається ця структура. Робота військових комісаріатів міста Харкова і Харківської області проводиться в плановому режимі. Уточнюються облікові дані військовозобов'язаних оперативного резерву першої черги, оперативного резерву другої черги,
Практично нікого ми зараз не з військовозобов'язаних не викликаємо до військових комісаріатів, виключно в телефонному режимі. Дуже багато мешканців міста Харкова і Харківської області звернулися до мене. І на робочому місці приїжджали до мене, дзвонили, зателефонували. Приходили громадські організації патріотичного характеру, волонтерські організації з бажанням прийти до військового комісаріату і призватися або по частковій мобілізації, або на навчальні збори. Головна мета – це захист Харківської області, захист України. Ну, я порахував вчора так приблизно більше 200 військовозобов'язаних, будемо говорити так, громадян України, міста Харкова і Харківської області, подзвонили мені і виявили бажання захистити Україну. Це коментар військового комісару з сьогоднішньої прес-конференції у Харківській обласній державній адміністрації. Ви говорите про те, що немає мобілізації. Пан Калгушкін говорить про те, що зараз відбувається перевірка резервістів першої, другої черги. Що це за черги такі? Військовий комісар діє у відповідності до планів, які складаються щорічно. Ці плани передбачають дії цивільних властей, дії військових служб щодо призову на військову службу. У разі необхідності проведення мобілізації черги складаються з фахівців. В першу чергу можуть призивати тих, хто необхіден зараз, якщо буде, не дай Боже, пряма агресія, хто буде захищати. Ну, ось на сьогоднішній день у списках... Моряки не будуть призиватися і мобілізуватися в Харківській області. Значить, це мотострілки, снайпери, радісти, ті, хто водії бронетанкової техніки. Це сугубо військові накази, які розподіляють фахівців військової справи на першу і другу чергу. Дійсно. Зараз нікому не надсилається лист з проханням прийти до військкомату. Ну, ми живемо вже серед техніки, яка дозволяє зателефонувати людині, щоб з'ясувати, може народилася дитина в сім'ї, і він має право вже не бути зобов'язаним і не підпадає під мобілізацію. Може змінилася адреса, місце роботи. Ну, навіщо людині йти до військомату, коли це можна меседжем в інтернеті або телефоном з'ясувати? Тому це нормальна дія. І саме цікаве в тому, що люди відгукаються на такі телефонні дзвінки. І самі телефонують. Військовий комісар Калгушкін сказав, що близько 200 людей тільки самі зателефонували. А в мене є інформація, що у нас майже 4 десятки військкоматів в області, і в кожен 10-15 людей зателефонувало по всій області. Так що я думаю, що більше 500-600 людей, які самі хочуть прийти і призватися на військову службу. Але ми зараз цього не робимо, ми тільки уточнюємо анкетні дані кожного з них. Як в умовах воєнного стану працюватиме поліція та Служба безпеки України? Давайте послухаємо пряму мову представників цих відомств. Наряди посилені, безпека дорожнього руху посилена. На в'їздах і виїздах в міста і посилені кількість патрулів нарядів, але будь-яких, скажімо так, перешкод громадянам зі сторони поліції не буде. Здійснено посилені пости в деяких місцях у 2 рази, в деяких у 3 рази посилено працівниками поліції. Для того, щоб на дорогах міста Харкова і Харківської області, а зокрема в сторону кордону, де у нас знаходиться Пісочинський і інші пости, посилено наряди, в тому числі і особовим складом, і відповідними спецпідрозділами. На даний момент часу
На даний час змін в режимі перетину державного кордону, в тому числі і з Російською Федерацією, не передбачено. Якщо вони будуть вводитися, то ви дізнаєтеся про це як громадяни України. Управління СБУ Харківської області переведено в усилений режим. Управління СБУ у Харківській області переведено в посилений режим. Акценти в роботі зміщено в бік контррозвідувального захисту регіону. Ми працюємо, серед іншого, над питанням антитерористичного захисту, особливо об'єктів критичної інфраструктури. Вони найчастіше є ціллю диверсійних структур. Можу запевнити, що управління отримало серйозний масштабний досвід з боротьби та нейтралізації диверсійних груп та організацій. І зараз говорити про інтенсифікацію їхньої діяльності ми не будемо. Могу з впевненістю сказати, що управління приобретен серйозний масштабний опит по боротьбі і нейтралізації таких диверсионных групп, диверсионных организаций, и на данный момент времени говорить об их интенсификации деятельности мы не будем. Які доручення протягом останніх двох днів облдержадміністрація давала силовикам? На що звернути увагу, можливо, ви просили? Ну, по-перше, я хочу, щоб ви розуміли. Згідно з законом про державні адміністрації, ми не керуємо силовиками. Ми не можемо давати доручення. Для того ж зараз створений і завтра о 15-й годині збирається Рада оборони. Так? Але під час координаційних нарад, які відбуваються регулярно, є традиційними, голова облдержадміністрації Юлія Олександровна Світлична звертає увагу саме на те, що зараз поліція і представник Служби безпеки донесли до харків'ян. Це перше, про те, що ми з вами теж говорили. Захист об'єктів критичної інфраструктури. Железнодорожні, залізниця, метро, водні об'єкти, склади, бази. Все, що може бути ціллю диверсійних груп противника. Там посилюється охорона? Посилюється охорона. Зараз виділені кошти обласним бюджетом, будемо і встановлені, і будемо розширювати мережу відеоспостереження. Тобто ми в координації з правоохоронними органами працюємо над тим, щоб обстановка, як вірно сказала пані Світлична, була спокійна в області, контрольована, і ми мали змогу швидко реагувати на будь-який виклик. В указі президента 393 йдеться про можливе обмеження конституційних прав і свобод українців. Зараз обмежень, ви говорите, немає. Але чи зміниться підхід до організації масових заходів під час воєнного стану? Зокрема, це відкриття ялинок по всій області до Дня Святого Миколая. І, можливо, це питання одного з футбольних матчів Ліги чемпіонів, який буде проводитися у цей період між українським клубом «Шахтар» і «Ліоном». Я хочу всіх заспокоїти. Всі заходи святкові, традиційні, які цікаві харків'янам, це і театри, і походи до кінотеатрів, і ялинка, і, звичайно, матч 12 грудня між Шахтарем і Ліоном. Запрошую всіх харків'ян на цей матч. Він відбудеться у нас в Харкові на стадіоні «Металіст». Все це буде відбуватися. Жодних обмежень немає. Я сьогодні підкреслював, що обмеження будуть тоді, коли влада побачить, що люди збираються проти України, проти української державності, проти нашої держави і самостійності. Вибачте, то терпіти зрадників, колабораціоністів або тих, хто хоче розхитати ситуацію в області, терпіти ніхто не буде. Я все-таки вас запитую про інший підхід до організації безпеки, можливо. Чи посилені заходи охорони якраз під час масових заходів? Звичайно, я ж про це і кажу. Що посилені наряди, патрулі, взяти під охорону об'єкти критичної інфраструктури, так? Це ж є посилення. До речі, поліція, СБУ, військомати, органи Державної служби з надзвичайних ситуацій, всі переведені на посилений варіант несення служби. Там, де люди працювали 8 годин, йшли відпочивати, вони працюють 12, і потім тільки йде заміна.
виведені додаткові патрулі, виведені додаткові сили оперативних служб для того, щоб захистити Харків і харків'ян. Я чому запитую? Масові заходи завжди охороняються додатково. Ось, наприклад, ялинки. Відкриття ялинок – це велика кількість дітей, у першу чергу. Цього року в умовах воєнного стану чи буде до додаткових заходів і ще додаткові? Будемо охороняти наших дітей, будемо охороняти відвідувачів стадіону «Металіст» під час матча, про який ви питаєте, «Шахтар-Ліон». Будемо охороняти всіх і забезпечувати комфорт і безпеку в місті і в області. Чи матимуть силовики наступні 30 днів додаткові повноваження щодо охорони порядку? Ні. Оскільки нема обмежень, то й нема додаткових повноважень. Сьогодні задавали питання, що там на посту з виїзду з міста якусь машину зупинили. Попросили відкрити двері, багажник. Ну, ви знаєте, якщо людині нема чого ховати, то вона вийде із машини і все це покаже. Але чи це в правовому полі вимагати, ну, знаєте, перевірки, ну, я, сьогодні? От якщо б мене зупинили, я би встав і все зробив, як просить представник правоохоронних органів. Ну, тут нема порушення моїх прав. Ну, немає порушення. Тому що стріляють, убивають людей. Агресія пряма. Чому ситуація така напружена? Тому що вперше так наглядно, так для всіх відкрито російські збройні сили атакували людей на катерах Військово-морських сил України. Тож вони кажуть, що там найманці, чи відпускники, чи невідомо хто, нас там нет, вони завжди кажуть. А вони є. І там, і там, і там, всюди. Тому кажу відверто, нехай поліціянти мене дивляться. Якщо зупиняєте, я вам все відкрию і все покажу. Як працюватиме транспорт в умовах воєнного стану? Чи є певні обмеження, чи, можливо, якісь там рекомендації? Знов повертаюся до цього питання. Жодних обмежень немає. Все йде за розписом. Всі поїзди поїхали з Харків-Пасажирського у всіх напрямках. У тому числі і за російський кордон, так? За вказаним часом. Всі літаки полетіли сьогодні за кордон і у Київ, і за розписом всюди. Тому ми будемо охороняти вокзали, поїзди, аеропорти, заводи, військові підприємства, але це жодним чином, ну, ніяк не відіб'ється на комфорті людей. Як щодо спрощеного перетину кордону для мешканців прикордонних областей? Сьогодні мешканці Харківської області, що мають родичів, наприклад, у Білгородській області, вони можуть пішки перетинати кордон за спрощеною процедурою. Чи це продовжує діяти? Це продовжує діяти, і ніхто не може заборонити синові піти і провідати матір, яка живе з того боку кордону, або навпаки. Але нам відомо, що з того боку кордону більш пильно стежать за такими людьми. Копіюють їх паспорти, інші документи, тобто ведуть досьє на кожного, хто перетинає кордон. Ну, ми не втручаємося, це ж не наша парафія, ми просто кажемо, що ми хочемо, щоб людина, яка має право перетинути кордон, щоб вона комфортно і безперечно його перейшла. Чи діють на сьогоднішній день в умовах воєнного стану для когось, для якихось категорій обмеження у пересуванні, чи, можливо, зміна місця проживання? Це, можливо, голови сільських селищних рад, військовозобов'язані певних категорій? Чи є таке? Чи потрібно попереджати про те, що змінюєш зараз місце проживання, якось по-інакшому? Я повертаюся знов до цього питання. Жодних обмежень немає. І людина може мешкати, де вона хоче, і пересуватися так, як вона хоче. Тобто на сьогоднішній день для мешканців президент, області... Вибачте, президент указав, поки не буде, дай Боже, і не буде агресії або інтервенції з боку Росії на нашу землю, жодних обмежень не буде. Тобто на сьогодні для мешканців Харківської області, для пересічних мешканців у житті не змінюється нічого з запровадженням воєнного стану? Вже ми побачили ніч, побачили день. І що ми побачили?
Жодних змін не відбулося. Ні в поведінці людей, жодні обмеження ні введені. Сьогодні питали, чи буде комендантська година? Буде, якщо буде агресія. Але якщо не буде наступальних дій, інтервенції, обмежень ніяких для наших громадян не буде. Що рекомендує облдержадміністрація жителям області сьогодні в умовах воєнного стану? Я коли йшов до вас сюди, зателефонувала голова облдержадміністрації Юлія Сандрівна Світлична і попросила передати всім мешканцям області, що треба зберігати спокій, впевненість в тому, що ми тут на Харківщині захистимо кожного, всіх і кожного, що ситуація спокійна, контрольована, що правоохоронні органи, органи Служби безпеки, обласна державна адміністрація, керівник області Світлична роблять і будуть робити все для того, щоб ситуація в області такою і залишалася, щоб людям було комфортно, спокійно і безпечно. Дякую вам за розмову. Про запровадження воєнного стану у Харківській області ми сьогодні говорили з радником голови Харківської обласної державної адміністрації Сергієм Стороженком. Дякую. І вам дякую. До побачення. До побачення.